На Рівненщині загинув даїшник. Він у невстановленому і неосвітленому місці переходив дорогу, щоб дістатися до припаркованого автомобіля. Чоловіка не помітив водій Нісана і наїхав на нього. За кермом автівки був 19-річний юнак. Автомобіль протягнув молодого інспектора кілька метрів і зміг загальмувати лише в дворі будинку. Чоловік загинув на місці. Чи була вина водія в цьому, встановлюють правоохоронці. Сержант міліції працював на посаді зовсім недавно, лише місяць. Він був призначений на посаду інспектора Державної патрульної служби в ДАІ міста Рівне. Чоловік перебував поза службою без табельної вогнепальної зброї.